Дуже дякую. Шановні присутні, ви знаєте, я останні дні не знаю, як правильно всіх вітати, тому що я не можу казати «добрий ранок» або казати «доброго дня» чи «добрий вечір». І не можу, і це абсолютна правда, тому що щоденно для когось цей день точно не добрий, щоденно для когось цей вечір останній. Я говорю сьогодні і зараз про своїх громадян, громадян України, які захищають ціною свого життя, захищають цінності, захищають свободу. Я дуже радий, що те, що я зараз побачив тут, і те, що я чув, я радий цей настрій такий об'єднуючий. Я радий, що ми об'єднали сьогодні всіх вас, країни Європейського Союзу. Але я не знав, що такою ціною. І це трагедія для мене, трагедія для кожного українця, трагедія для нашої держави. Така висока ціна. Дуже висока ціна. Тисячі загиблих людей. Дві революції. Одна війна. І 5 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ви знаєте, я не говорю, не читаю папірці, тому що папірці в житті моєї держави закінчились. Все це реальність. Всі ці загиблі люди, все це справжнє життя. І ви знаєте, я вважаю, що ми віддаємо сьогодні за цінності, за права, за свободу, просто за бажання бути рівними, такими самими, як ви, як кожна людина, ми віддаємо наших найкращих людей, найміцніших, найсильніших українців, надзвичайно. І ми дуже часто любимо говорити, що ми всіх переможемо. І я дуже радий, що зараз ви вже про це не тільки говорите, а бачите це. І ми точно всіх переможемо. А я впевнений в цьому. Є такий вираз «український вибір Європи». Те, чого ми вправдували, і до чого йшли, і йдемо. І я б дуже хотів, щоб сьогодні звучав у вас там, від вас до нас, вибір Європою вже України. У мене є пару хвилин спілкуватися з вами, тому що такі невеличкі у нас перерви через постійні обстріли і ракетні удари. Цей ранок був трагічним для всіх нас. 2 крилаті ракети по Харкову. Це місто, яке біля кордонів з Російською Федерацією. Там завжди було дуже багато росіян, завжди вони дружили, були дуже теплі відносини. Там більше 20 вузів. Там це є місто, де найбільша кількість університетів в нашій країні. Молодь яскрава, розумна, яка завжди збирається і збиралась на всі свята, на найбільшій площі в нашій державі. Площа Свободи. І це найбільша площа в Європі. І це є правда. Ця площа Свобода. Уявіть собі, зранку 2 крилаті ракети у площу Свободи. 10 жертв. Ось така ціна свободи. Ми боремося просто за свою землю. І за свою свободу. І повірте мені,
Незважаючи на те, що зараз заблоковані усі великі міста нашої держави, ніхто в нашу свободу і в державу не зайде. Повірте мені, кожна площа сьогодення, сьогоднішнього дня, як би вона не називалась, вона буде називатися площею свободи в кожному місті нашої держави. Ніхто не зламає нас, ми сильні, ми українці. У нас є, ви знаєте, бажання, щоб наші діти жили. Мені здається, що це чесно. Вчора 16 дітей загинуло. І знов президент Путін скаже, що це якась там операція, і ми б'ємо по військовій інфраструктурі, де наші діти, на яких вони військових заводах працюють, на яких ракетах вони, може вони в танках їздять. 16 дітей ти вбив. Шановні, у нас дуже мотивований народ. Дуже. Ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніше наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. Я вважаю, що сьогодні ми всім показуємо, що ми такі є. З нами Європейський Союз буде точно міцніший. Без вас Україна буде самотня. Ми довели свою силу, довели, що ми як мінімум такі самі, як ви. Доведіть, що ви разом з нами. Доведіть, що ви нас не відпускаєте. Доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ темряв. Слава Україні!